Казкові шати. Вадим Скомаровський. Навкруги казкові шати, сиве плетево гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок. Де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сплять над озером ялинки, як сестрички в сповідку. Біла віхола хустинки їм зітхала на швидку. І берізка, мов лілея, в платті з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї склена зірваний листок.